Зараз, скажімо, конфігурація саме на Херсонському напрямку складається, виглядає приблизно так. Російське воєнно-політичне керівництво поставило собі задачу, що їм зараз, при їхньому насправді обмеженому переліку ресурсів, які у них є, тому що ну, за деякими там підрахунками, максимально зараз армія РФ може залучити для ведення війни максимум 120 батальйонів тактичних груп, з яких там, скажімо, мінімум 20% зараз відведені на переформатування і на поповнення втрат, так? Так от, скажімо, Росія зараз вступила в таку стадію, коли в неї ресурси для ведення війни обмежились, і їй довелося обирати пріоритетний напрямок. Або зосереджуватися таки на проведенні наступу на сході України, або проводити контрнаступ з метою загальмувати наш контрнаступ на півдні України. Одночасно і наступати на сході, і там стримувати наш контрнаступ на півдні росіяни на даному етапі, повторюсь, саме на даному етапі виявилися нездатні. І тут одразу декілька причин цьому виникло. Те, що у росіян провалилась прихована мобілізація, відповідно, нема можливості постійно поповнювати свої там втрати притоком кадрів, да? Ну, друга проблема те, що все-таки регулярні удари хаймерсами там підриви цих всіх складів, вони суттєво ускладнили росіянам систему логістики, і це для, як там, підрив, там, багаточисельні підриви складів снарядів для армії, яка, в принципі, покладалась в першу чергу саме на вогневий вал своєї артилерії, а потім уже на посилання в бій гарматного м'ясу, ну це було, знаєте, щось близько до катастрофи, просто, ну, на жаль, у росіян снарядів більше, ніж у нас установок «Хаймерс», м'яко кажучи. Ну і, скажімо, деякі заходи, щоб збільшити живучість своїх складів боєприпасів, росіяни все ж таки вжили. Росіяни зараз, виходить, що перекинули, скажімо, більшу частину своїх боєздатних сил на південь України з метою у нас там загальмувати просування наших збройних сил. Зараз там у відкритих джерелах, в тому числі з посиланням на заяви росіян, там може там циркулювати інформація, що росіяни начебто готують новий наступ на Миколаїв, новий наступ напрямку Запоріжжя, новий там наступ напрямку Кривого Рогу, що росіяни навіть можуть демонструвати дії, які підтверджують такі наміри, але по факту там росіяни зараз готові тільки хіба що, знаєте, проводити оборонну за своїм характером операцію, повторюсь, саме оборонну за характером операції, яка, однак, не виключає там проведення локальних наступальних дій. Тому що для росіян зараз стоїть задача все-таки в першу чергу утримати Херсон, тому що якщо Херсон вони не втримають, ну це може призвести, повторюсь, може просто призвести до обвалу всієї їхньої лінії оборони на півдні України, включаючи аж туди по Маріуполь. Скажімо так, що, звісно, наші офіційні джерела вирішили, як там, пожартувати, що, мол, ой, ми вперше збігаємося з оцінками Міноборони Російської Федерації. Ну, значить, ну, якщо ти в декількох місцях, як там, зберігання боєприпасів і пального так покурили, що ж там шибки повилітали до кількох кілометрів від місця вибуху. Ну що ж, значить, ми от як там, значить, це просто покурило збройні сили, якби не при чому. Хоча, ну якби само собою зрозуміло, це таки був специфічний гумор від нашого Міністерства оборони. Тут, звісно, питання в тому, що якими саме засобами був завданий ракетний удар по цьому об'єкту в аеродромі Місакі, тому що якщо брати і перебирати всі можливі варіанти, то там, знаєте, може знайтись однаковий там набір аргументів які за, так і проти версії. Ну, наприклад, була версія про те, що це начебто міг бути завданий ракетний удар комплексом «Нептун», який там із протикорабельної версії був перероблений на відповідну модифікацію для завдання наземних ракетних ударів. Але проблема в тому, що, скажімо так, при всьому бажанні у КБ «Луч» не було б часу, можливості та ресурсів встигнути допрацювати ракету «Нептун» так, щоб вона була придатна саме для завдання ракетних ударів по наземним цілям. Там просто, знаєте, відрізняється принцип роботи боєголовки. Прозвучала версія, що це міг бути навіть там наш оперативно-тактичний комплекс «Грім», який там десь от
в планах на 2022 рік мав би існувати в складі такої дослідної батареї, дві пускові установки і там декілька ракет. Але питання, де ж ми стільки взяли ракет, такі товарні кількості, щоб завдати як мінімум по двом точкам на аеродромі удар? Тому що, ну, все ж таки, скажімо так, за даними з відкритих джерел вважалося, що цей український ракетний комплекс «Грім», ну, він існує тільки як одна парадна установка, яку ми, ну, там час від часу показували, то одна така пускова парадна установка і нічого більше, навіть самих ракет. Версія, що це міг бути застосований все-таки атакамс, вона як відкидається, тому що, ну, мовляв, вже ж не було офіційних даних там про те, що Америка нам нарешті дає там ці балістичні тактичні ракети з дальністю стрільби до 300 кілометрів. Ну, але з іншої сторони, давайте пригадаємо так, що усі можливі офіційні особи, там посол США Маркарова або секретар РНБО Данілов, вказували так, що коли Україна таки отримає ракети Атакамс, про це не буде якось там окремо офіційного анонсу. Ура, в нас є такі далекобійні ракети, що першому про це дізнається противник. От, судячи з усього, якраз першим про це дізнався противник, хоч що це таки була Атакамс. Ну а, скажімо, Україна просто поки вважає за потрібне тримати таку інформацію, ну, в секреті. Ще, звісно, прозвучала версія про те, що це, мовляв, ударили протикорабельною ракетою Гарпун, адаптовано для ударів по наземним цілям. Ну але нам не передавали модифікації протикорабельних ракет Гарпун, які здатні бити по наземним цілям, та й, скажімо, роботу по відповідному вдосконаленню гарпуна, щоб він міг бити по наземним об'єктам, навіть ВМС США не довели до кінця. Тобто, взагалі, в принципі, невідомо, чи існує в природі протикорабельна ракета Гарпун, яка може бити по наземним цілям. А варіант про те, що це, мовляв, долетіло десь там дрони камікадзе, які просто так все вдало, так от, знаєте, хтось там вдало кинув недопалок, називається. Ну, це теж він не сильно підходить, тому що дрони камікадзе зазвичай несуть занадто малу там боєголовку, щоб створити такий масштаб вибухів раз. Ну і по-друге, що тут виникає питання, як тоді управлявся цей дрон камікадзе, тому що все ж таки там потрібна там безперебійна система управління, якби залетіти вглиб ворожої території і не зазнати засобів, ну, впливу засобів радіоелектронної боротьби, це теж, в принципі, неможливо. На цьому аеродромі базувались літаки, які регулярно там обстрілювали Одесу крилатими ракетами, там типу Х-59 чи Х-31. Відповідно, що якщо такий важливий для росіян аеродром, виведений з ладу, відповідно, в них суттєво упала можливість завдавати удари по південню території України. Ну, окрім всього іншого, упала можливість завдавати там повітряну підтримку своїм там силам на Херсонському плацдармі. З однієї сторони, раз вийшла така неочікувана для рашистів ситуація, що Україна змогла на дистанції там майже 300 кілометрів дістати їх там аеродром в глибокому тилу, ну, це означає, що Україна встановлює вогневий контроль не тільки над всією Херсонщиною, але й починає, знаєте, як там добиратися такою довгою рукою до об'єктів ворога на території Криму, які в свою там чергу теж можуть там забезпечувати війська росіян на Херсонському напрямку. Звісно, що, мол, говорити про те, що там щось відбудеться швидко, тобто що Збройні сили України зможуть так швидко ж розбомбити і інші аеродроми противника на території Кримського півострова, що Збройні сили України зможуть швидко після цього, ну, там, в межах цих сакральних 2-3 тижнів після цього звільнити Херсонщину, теж от говорити поки не доводиться, тому що це складні операції, які вимагають тривалої підготовки, знаєте, підбору вдалого моменту для удару. Ну і відповідно там, знаєте, ще поповнення певного роду боєприпасів. Чим більше буде перед ними маячити перспектива їхньої поразки в рамках нашої контрнаступальної операції по звільненню Херсона, тим, звісно, вони будуть, ну, намагатися більш так завзято і люто, і те, що в них є російсько називається яростно, ну, завдавати нам максимального там збитку, намагатися максимально стримати просування наших військ і там максимально уражати якісь там об'єкти нашої інфраструктури. Тому з однієї сторони не можна виключати того, що росіяни будуть намагатися інтенсивніше обстрілювати Миколаєв тими своїми зенітними ракетами С-300. Хоча, звісно, питання, скільки в них цих комплексів залишиться після того, як Україна отримала протирадіолокаційні ракети. Якщо лунають якісь там повідомлення про те, що росіяни почали
мінувати вже критичну інфраструктуру на тимчасово окупованих районах півдня України, ну, можливо, якусь частину руйнувань за принципом випаленої землі вони спробують завдати. Хоча, ну, тут ще працює приблизно така логіка. Якщо противник уже, якщо нам уже відомо про наміри противника, то як там відповідні служби держави України будуть робити все, щоб ці наміри противника не були реалізовані. Можемо ж прослідкувати такий тренд, що от, коли там Україні вдавали завдавати якісь такі, ну, дуже важливі там удари по тилу противника, при тому, які там мали обвальний психологічний ефект для росіян, вони зазвичай намагалися нашу територію закидати ракетами, ну, в буквальному сенсі. Тобто стріляти там декілька крилатих ракет в одному залпі, або там навіть по декільком напрямках випускати крилаті ракети. На цей раз цього не відбулося. А чому не відбулося? Тому що навіть для того, щоб обстрілювати Миколаїв зенітними ракетами С-300, виходить, що росіяни були вимушені це робити, тому що в них вичерпалися усі можливі запаси крилатих ракет, які можна було націлити на південь України. Якщо навіть уже в них протикорабельні ракети для наземних ударів закінчились і пішли в хід зенітні, ну це означає, що от для такої реальної помсти, яку б там росіяни хотіли в нам влаштувати, вони вже просто відстріляли весь можливий запас ракет. Ну, там були ж сьогодні, скажімо так, чи, коли там вчора були вброси від російських пропагандистів про те, що ну все, тепер то ми то точно жахнемо ядерною бомбою по півдню України, ну тому що, як там, зазіхнули на Святенний Крим. Але проблема в тому, що чим більше росіяни відстріляли ракет, таких от крилатих ракет стратегічного призначення, тим менше в них, в принципі, залишилось засобів доставки тої самої ядерної зброї, тому чомусь навіть виглядає ситуація так, що особливо на даному етапі війни росіяни можуть тільки погрожувати перетворенням усього в ядерний попіл. Збройні сили України не визнають наявність у них балістичних ракет «Атакамс» по зрозумілим причинам. Ну, але коли це потрібно, то ці ракети «Атакамс» застосовуються по об'єктам ворога в глибині його території. Першими цю всю гру почали гратися росіяни, і гратися вони почали з такого мотиву, що якби з однієї сторони, да, там була ж така грізна заява від Дмитрія Медведєва про те, що як тільки там Україна наважиться завдати якийсь там удар по території Криму, це буде судний день, ну і там щось має таке трапитися глобальне, да, а потім, якщо вмикати здоровий глузд, ну якось от пояснити людям, що ж таке треба влаштувати в рамках судного дня по території України, ну, наприклад, там той самий ядерний удар чи якийсь там масований ракетний удар, то тут треба ж пояснити, визнавати тоді те, що у них протиповітряна оборона дірява, тому що, зауважте, ракети впали посеред білого дня. Знаєте, це не те, що там якби ще була б ситуація, що от росіяни сиділи там декілька діб, чекали нашої атаки, вимоталися, буквально вже там ніч засинають на пультах управління радіолокатором, да, і тоді наші ракети полетіли. А ні, це ж полетіли ракети посеред білого дня. Як там, звук прильоту був чутний, але виходить, що протиповітряна оборона цього не побачила. Причому, що протиповітряна оборона в сенсі зенітно-ракетні комплекси, які обороняли аеродром, та й, власне, які там чергові розрахунки винищувачів, які би мали би там чергувати, і там на випадок якогось там повітряного удару. Виходить, що якщо Росії визнавати про те, що це Збройні сили завдали ракетний удар по її аеродрому, це в буквальному сенсі приниження. Приниження, і розумієте? А з іншої сторони, визнати те, що там от трапилось, да, це ще приниження ще більше, тому що, ну, виходить, що через те, що росіяни вирішили обрати таке більш дрібне приниження, не визнати наш удар, вони втрачають можливість, знаєте, провести таку патріотичну мобілізацію, ну, тобто набрати ще більше гарматного м'яса, легітимізувати в очах російського суспільства розширення бойових дій проти України, і розумієте? Ну, от вони, що так самі себе принизили. Ну, відповідно, уже коли ось цей ось комплекс проблем росіян став очевидним в інформаційному полі, наші Міноборони вирішили на цьому вдало зіграти. Ось, знаєте, да, ми от тут ми не визнаємо нічого, ми тут не знаємо, ви просто, мабуть, покурили. Пропагандистка Сіманьян написала, що, мов, ой, нічого такого ж там не трапилось, це просто укропропаганда там собі вигадала про 300 там кілометрові ракети, видихаємо і йдемо на пляж. Ну, от уявіть. В якому стані російські пропагандисти після цього обміну думками з Міноборони України?
Там виникає ситуація так, що як там догінічська від лінії фронту до Генічеська приблизно 170 кілометрів, скажімо так, дістати тими засобами, про які було відомо до цього, ну там, тобто радянські комплекси .U, там керовані ракети до комплексів «Хаймерс» М270 із дальністю стрільби 84 кілометри, або навіть наша «Вільха», яка там, знаєте, раптом теж от воскресла і теж працює по росіянам на півдні України, там дальність стрільби 130 кілометрів, відповідно цього замало для того, щоб достати по Генічеську. Ну і тут теж, як то кажуть, конспірологічна версія, що можливо саме по Генічеську відпрацювали там нашими ракетами «Грім». Але більш реалістична версія, що це все-таки був поставлений «Атакамс», який може відстрілюватися із пускової установки комплексу «Хаймерс». І відповідно, от саме такою балістичною ракетою дістали росіяну Генічеську. Якщо стосується громадян України, то там уже навіть лунають певні якісь свідчення, що наші співвітчизники чекають приходу Збройних сил України. І навіть якщо це трапиться не цього року, то все ж таки раз задана політична рамка, що війна має закінчитися звільненням Криму, що є логічно, то очевидно бавовна на російських військових об'єктах на тимчасово окупованому півострові буде продовжуватись. Відповідно, нашим співвітчизникам краще триматися подалі таких об'єктів, да, і, скажімо, особливо зараз максимально уникати будь-якого контакту з окупаційними силовиками, триматися подалі від російських військових об'єктів, намагатися уникати контакту з російськими силовиками і, як то кажуть, бути впевненими, що Збройні сили України просуваються до того, щоб звільнити Кримський півострів. Ну, а ті, хто там, скажімо так, самі окупанти, їм краще зараз, як там, сісти на машину, ну, або якийсь там свій автотранспорт, і рухатися в напрямку Кримського моста і покинути півострів, поки той же самий Кримський міст не виведений із ладу. Тому що ГУРМОУ вже відзвітувало про те, що там має технічну документацію по тій автомобільній частині Кримського моста. Ну, очевидно, це буде відповідно використано, щоб ослабити обороноздатність окупантів на Кримському півострові.